Ігор Петрович Мішко, якого ви на зусі з кимось чекали. Давайте його привітаємо в нашій залі. Зацікавлені люди, знаєте про нього, але кілька слів все-таки дозволю собі сказати. Ігор Петрович, доктор технічних наук, професор, лауреат Державної премії в галузі науки України, надзвичайний повноважний посол України, він був на дипломатичній службі, про що, я думаю, теж, можливо, скаже. Людина дуже відома в колах, військовий, колишній, знає дуже добре ці питання, які нас з вами цікавлять, і питання безпеки, обороноздатності країни, захисту України і таке інше. Має військове звання, для хлопців буде цікавий, рав, полковник. Знаєте, що це за звання, да? Надзвичайно високе. Майже маршал, я кажу. Так що обізнаний в цих сферах. Я думаю, що буде цікаво вам його послухати. Ми домовились так, що десь до півгодини Ігор Петрович, так як він вважає за необхідне, зробить так невеличку нам вигляд лекцію, доведе деяку інформацію, а потім десь до півгодини відповідь на ваші питання. На питання всі, які вас цікавлять. І десь ми попрацюємо годину і потім будемо вже провожати Ігоря Петровича, дякуючи йому. Отакий регламент нашої роботи. Нема заперечень? Немає. Ну тоді що, Ігор Петрович, вам слово, прошу. Вельмишановний Леонід Васильович, дорогі друзі, я дуже вам вдячний за ваш час, за те, що ви прийшли, і з задоволенням поділюсь з вами думками стосовно тих питань, які, ну, як мені сказали, вас трошки турбують. А саме головне, півгодини часу, абсолютно будь-які запитання, для мене буде честь дати вам відповідь. Ну, по першій своїй професії, як Леонід Васильович говорив, я, можна сказати, технократ. Я військовий інженер з радіотехніки. Кандидатська докторська дисертація ще за часи Радянського Союзу були в сфері воєнної кібернетики. Я багато років займався створенням високоточної зброї, а саме активних головок самонаведення сантиметрового діапазону хвиль для керованих ракет протиракетної оборони, ППО і повітря-повітря. Професор системного аналізу, але потім вища військова освіта. І третє, до речі, дуже улюблена моя, пов'язана з стінами нашого прекрасного університету юридичного освіту. Це третю освіту вищу я отримав з допомогою нашого прекрасного університету. Отже, декілька слів стосовно питань, які мені окреслили. Це перше, що таке гібридні війни, моя точка зору. До речі, мені була честь висока з допомогою Леоніда Васильовича. Свого часу я біля 4 років читав лекції в КІМО на англійській мові. Інформація як четверта складова державної сили, інформаційні війни, спеціальні психологічні операції, теорія і досвід Сполучених Штатів, Росії і Китаю. Це, до речі, курс адаптований був, який читається в Національному університеті оборони Сполучених Штатів в Вашингтоні для вищих урядовців. І також трошки дам відповідь на систему спеціальних служб в західних країнах, теорія і практика, і як вона кореспондується з нашою теорією і практикою діяльності наших українських спеціальних служб. Отже, гібридні війни. У нас дуже розхожа зараз думка про те, що 21 століття принесло до нас таку новацію, як гібридні війни. Це неправда. Людство, скільки існує, всі війни, які велися в цьому світі, вони були гібридні. В 1982 році в директиві закриті, спочатку вона зараз відкрита, в сфері національної безпеки і оборони, Рональд Рейган, президент Сполучених Штатів, визначив інформацію як четвертою складовою державної сили.
Які ж ці чотири державні сили? Вони в всіх країнах світу, скільки існує людство? Перше – це економіка, друге – це армія, третє – це дипломатія і четверте – інформація. Це чотири основних елемента державної сили будь-якої держави. Безумовно, ці чотири сили, вони, людство розвивалося, пропорція їх і значимість їх мінялася. Так от Рональд Рейган, згадайте, в той час це протистояння комуністичної системи і західного демократичного світу, він перший дійшов до висновку, що інформація може стати набагато більш значущою в боротьбі з комуністичною системою. До речі, я мав таке щастя свого часу знати останнього голову комітету з питань розвідки при президентові Франції Деголі, пана Мельника. Мельник народився в Франції, але його батько, і це було предметом нашої першої зустрічі з ним, учився в стінах нашого університету. Його батько до революції з заможньої родини селянської, реформи Столипіна давали свої наслідки, у нас багато фермерів з'явилося. Сина він відправив вчитися в стіни університету Святого Володимира. І його батько навчався тут, в наших стінах. Почалася Перша світова війна, 1914 рік. Він пішов добровольцем, став офіцером і закінчив він служити в званні капітана, це майор по нинішнім, в контрозвідці у Колчака. Звідтіля мігрував в Сполучені Штати, до речі, одружився на дочці Боткіна, лікаря останнього імператора Миколи II, і в них народився в Франції в еміграції син, який закінчив єзуїтський коледж, працював у розвідці французькій, працював в системі розвідки Ватикану і був останнім координатором розвідувальних служб у генерала Деголя. Чому я про це розповідаю? Він якраз був автором п'ятої корзини Хельсінського акту, який відкрив форточку, як він вважав, він перший гіпотезу зробив, якщо комунізм – це релігія, якою замінили правдиву релігію в країнах соціалістичного табору, то для того, щоб перемогти його, треба відкрити форточку. Треба запустити в цю форточку інформацію про євроатлантичний простір. До речі, навіть «Бітлз» і таке інше, він казав, це теж елементи нашої майбутньої зброї. Фактично, інформація, він сказав, вона буде все більше і більше мати рушійну силу. Дійсно, так воно і є. Всі війни, які велися в історії людства, вони мали інформаційну складову. В китайській теорії, яка бере там 7 століття до нашої ери, навіть записано, це невелика нагорода виграти мечем і списом у ворога. Велика нагорода розкласти військо ворога, доведячи до нього, що їх правитель не вартий того, щоб за нього вести війну. І без застосування списа і меча заволодіти цією країною. Інформація дійсно на сьогоднішній день – це рушійна сила, особливо з взривом технологічним в способах доведення цієї інформації в цільовій аудиторії. В всіх доктринах НАТО, Сполучених Штатів, Російської Федерації, Китайської Народної Республіки, в всіх доктринах інформація розглядається як зброя. В американці навіть ввели таке поняття «м'яка» і «жорстка сила». Жорстка сила – це економічний тиск, це тиск військовий, залякуванням або на застосування озброєних сил. А м'яка сила, ну, приклад, в будь-якому посольстві Сполучених Штатів є відділ, public relations,
і двосторонніх контактів в країні перебування, який націлений, навіть є посада Under Secretary of State, який займається виключно інформаційними питаннями, доведення до закордонних аудиторій, по-перше, образу Сполучених Штатів, по-друге, способу життя, популяризації і створення прихильників в цьому світі американської системи як державності, так і способу життя, прямою мовою так і записано. Причому в посольствах Сполучених Штатів за кордоном по цій лінії в кожному посольстві Public Relations це біля 5 тисяч чоловік працює. А Undersecretary, якщо ви знаєте, там Deputy Undersecretary, Assistant Secretary, це посада першого заступника. В Раді безпеки Сполучених Штатів є спеціальний відділ, який координує діяльність 17 розвідувальних служб і всіх міністерств і відомств, які координують, які меседжі, скоординовані інтегральні меседжі Сполучених Штатів повинні бути наслані за кордон. До речі, ця практика почалася з 1947 року після війни в Сполучених Штатах до Другої світової війни. Ізоляціонізм – це була основна ідея Сполучених Штатів. Два океана, міцні сусіди – канадці і мексиканці – давали можливість Штатам насолоджуватися тим, що жодний іноземний солдат на території у них не був. Але після Другої світової війни було створено Voice of America, який віщав на закордон. До речі, відразу ж був прийнятий закон. Закон в Сполучених Штатах, який забороняв контент інформації Voice of America використовувати для внутрішньої аудиторії. Тому що, безумовно, контент, який йде за кордон, і контент, який використовується всередині, він міг відлічатися. Ніхто про свої болі, отак як в нас по телебаченню, ви включите зараз телебачення, розповідають про те, що у нас дівчинка виграла нещодавно із Херсону в Сполучених Штатах генії молоді третю позицію. За рахунок чого? Вона досліджувала багато років очерети наші, і вона зробила конструкцію цих очеретів, які можна конструкцію посередньої річки виставляти, в залежності, скільки тобі почистити водойоми, і природнім шляхом очистюються водойоми. Ви знаєте, що в 60-х роках з Дніпра можна було пити воду, а в 40-х роках ще можна було зловити в нас стерлядь в районі Києва. А зараз ви знаєте з екологією, яка ситуація. Так от, ця дівчинка, вона винайшла спосіб, як очищувати річки. Але в нас хто про це чув, хто бачив це по телебаченню? У нас по телебаченню тільки насильство, де згоріло, кого вбили і таке інше. Американці це дуже рано поняли. І тому вони контент для середині країни, вони заборонили використовувати пропагандистський контент. Вони фільтрують всередині там, перш за все він фільтрується всередині ще переносчик інформації, він також має значення. От якщо до вас доводиться інформація, ви ж дивитесь, хто її доводить до вас. Це людина, вона фахова чи ні? Слова Аристотеля. Завжди обережно ставтесь до висловів людей, які говорять про речі, за які нема власного досвіду. Навіть якщо вони посилаються на мене. Це прямі слова Аристотеля. Тобто переносчик також дуже багато значить. Достовірність цієї інформації. Американці це зрозуміли і вони для того, щоб система демократична і республіканська партія – це баланс противаг двох основних в цій демократичній системі. Для того, щоб діюча влада не використовувала хвалебний контент, для того, щоб себе популяризувати всередині країни, і для того, щоб це дало змогу впливати на виборців і отримати якісь преференції за державні кошти, вони заборонили в 47-му році цей контент, який йде назовні, використовувати всередині. Цей закон, до речі, діє і зараз. Росія
В Росії агітація і пропаганда, ну, вона почалась з Петра І. Петро І, коли в 1721 році назвав Московію Росією, завдяки тому, що в 1654 році козацька держава, міцна козацька держава з воєнної точки зору, яка фактично привела до нищівного удара по основному західному супротивнику Московії, Речі Посполітої. Не забувайте, що в 1612 році в Кремлі стояв гарнізон польсько-литовсько-український, а всі місцеві дворяни, вони присягнули на вірність Владиславу, королю, сину короля Польщі. А в 654 році одна третина Речі Посполітої відокремлюється від неї, нанесши нищівний удар по Речі Посполітій, і прикриває своїм тілом як із Заходу, так і з півдня від татар досить слабку московську державу, як на той час. Так от, в 721 році, коли Петро назвав Росія, перша інформаційна операція, величезні гроші були потрачені, і займався цим граф Толстой. До речі, пращур Льва Толстого, великого письменника. Вони займалися одним. Вони по всіх країнах Західної Європи робили все можливе, щоб перші початки там, газет чи друкованих, щоб замінити слово «Московія» на «Росію», а «московитів» на «росіян». І це спеціальні операції навіть проводили в ці часи. До речі, я вас заохочую, я думаю, в нашій бібліотеці ви знайдете, у мене є, я навіть купив, дуже щасливий, нещодавно в Парижі, прижиттєвий томік, виданий Вольтера, історія короля Швеції Карла XII, де там Мазепі присвячено глава. І що цікаво, ви не знайдете в цій, це 1730 рік, ну 9 років після того, як вже була перейменована Московія, не знайдете жодного слова в главі про Мазепу, де б росіян назвали росіяни, він їх пише московіти, «le московіт», «московіт». А стосовно України, він пише або «Україна», «люкхен», або «Русь», «Русь». І українців, і Мазепу він називає це руські, це українці, це Україна. Це інформація, яка впливає на поведінки, на уми. Так от в Росії, ну, до речі, відразу, займаються інформаційними операціями, інформаційними війнами всіх практично цивілізованих країнах світу Міністерство оборони, як головний провідник. Далі координація йде по всім, але задаючий генератор – це Міністерство оборони. У нас є політики деякі, які закінчили військовий інститут московський, він називався так, військовий інститут, де три факультети було, до речі, дуже сильний, там кращі викладачі були. Перші – це філологи готовили, знавців двох-трьох блискучих мов. Як правило, звідтіля йшли або в зовнішню розвідку, Комітет державної безпеки або Головного розвідувального управління. Другий був факультет юридичний, вони готували військових юристів, прокурорів для трибуналів. А третій, закритий, це був факультет агітації і пропаганди за кордоном, де крім знання мов, давали блискучі знання в саме інформаційних операціях і пропаганді. Дуже вивчали гарно соціальну психологію Льобона, який блискуче розповів, як на аудиторії окремі впливати конкретними меседжами в потрібний час, в потрібному місці, для того, щоб синергія була дій. До речі, хто цікавиться соціальною психологією, це батько соціальної психології, його томіки «Психологія соціалізму», «Психологія натовпу». Це були настільні книги у Леніна, у Муссоліні, у Гітлера, у Сталіна. Тобто інформація – це дійсно на сьогоднішній день, особливо в наші дні, вона стає матеріальною силою.
Ну от ви бачите, наш сусід Володимир Володимирович Путін, президент, він зараз вже про історію говорить, він сам виступає переконати про те, що нема українського окремого народу, нема окремо України. Я пам'ятаю свою першу зустріч з доктором Бжезинським в 92-му році в Вашингтоні. Тільки посольство наше розбудовувалось, це була перша зустріч з військовим аташе, історично першим в Сполучених Штатах. Він захотів зустрітися з цим полковником. Цим полковником був я. 20 хвилин повинна була зустріч, вона 3 години. Після цього я мав честь, майже кожні півроку з ним зустрічався, всі книги його підписані до мене, to my old friend, General Смішко. І що запам'яталося в цій розмові? Він відразу мені говорить, а ви знаєте, чому одне покоління, мінімум, Росія ніколи не визнає вашу незалежність? Я кажу, тут багато є причин для цього. Very simple, полковник. Історія Росії з вами на 1000 років більше. Ви думаєте, що вони вам дозволять, щоб ви забрали в них 1000 років своєї історії? До речі, дуже ще одне гарне для правників. Він каже, і, до речі, у вас буде величезна проблема зараз. Ви збираєтесь яку правову систему взяти? Я кажу, у нас особливості, ми тільки ж зараз перейшли від соціалізму, у нас треба зараз буде питання власності. No. What kind of system you want to have? Яку систему ви хочете мати юридично? Американську, канадійську, німецьку, французьку, австрійську? Каже, послухайте, моя порада. Вам треба якусь систему взяти. Візьміть саму ближчу, хто вам яка до вподоби, і відразу вводьте всю систему правову. Тому що до 91-го року, каже, у вас була area of the secret law. У вас була територія таємного права. Але у вас, каже, десь років 5 є настільки законослухняний народ, який повністю все, він був привчений, що треба дотримуватись закону. Він навіть інколи не знав, який закон він може порушувати, але він був дуже боязний. Каже, ваш комітет державної безпеки, у вас навіть закону не було про нього. Дійсно так, комітет державної безпеки існував на базі закритих постанов ЦК Компартії і Совміна Радянського Союзу. Закону не було. Але це ж була система, яка вона фактично контролювала все суспільство. І каже, от у вас цей час є, років 5. Але каже, якщо ви, борони Боже, не візьмете систему в цілому, а будете як клаптики витягувати з різних, якось адаптувати, дуже скоро ви отримаєте, що ніхто не буде виконувати закони, кожен буде читати по-своєму, як захочуть, і у вас буде area of unimplemented law. У вас буде територія з невстигшим вступити в дію законами, які будуть налізати один до іншого. Люди махнуть рукою на ці закони, зрозуміють, що нема правової системи, і це буде набагато гірше. Ви просто розучите людей виконувати закони, і це буде величезна для вас проблема. Спеціальні служби. Різниця є. Різниця є, по-перше, Україна в нащадок отримала потужну службу Комітет державної безпеки, який був фактично перейменований Службу безпеки України. І в чому тут проблема? Служба була потужна, професійна. Я б сказав, що вищим її критерієм, це моя особиста точка зору, це 2004 рік, коли певний час в країні майже влада десь на місяць-півтора була паралізована, і всі дивилися на Службу безпеки України, як вона поведе себе, в тому числі Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ. І саме високопрофесійний, патріотичний апарат Служби безпеки, він привів до того, якщо ви пам'ятаєте, ви ще дуже молоді, але у нас на Хрещатикі, коли весь Хрещатик був зайнятий, скандували СБУ з народом. Після того, як СБУ стало посередині двох протилежних сил, з одного боку 15 тисяч озброєних внутрішніх військ Янукович хотів ввести в Київ, з другого боку за Ющенко в Десні дві танкових роти з повним боєкомплектом були готові по дзвінку від пана Плюща
двинутись на місто, зброя була роздана тут прихильникам Ющенка. Служба безпеки, вона забезпечила те, що обидві сторони не двинулись, не один, не інший. І предоставила фактично вона свідчення того, що фальсифікація виборів в електронному сервері ЦВК таки проходила. І це дало можливість провести переголосування. Ну, що після цього сталося, це вже історія, не будемо, це окрема тема. Але я просто говорю, що навіть якщо б іншого нічого служба не зробила, хоча завдяки їй Мішко в 94-му році в Криму його спроба, вона була досить швидко ліквідована. Але з другого боку була і проблема. Була проблема, бо головна проблема всіх спеціальних служб – це система контролю над нею. Спеціальна служба, вона має колосальні важелі, тому що вона займається таємною діяльністю, непрозорою. І може впливати, вона має агентурний апарат, вона має технічні засоби. Але як її контролювати? Я пам'ятаю, коли невеличкий термін, півтора року я очолював цю службу по переводу із Головного управління розвідки Міністерства оборони, тому що моя основна кар'єра – це робота зовнішня стратегічна воєнна розвідка була в спеціальних службах. Я пам'ятаю, що президенту, коли він підписав указ про моє призначення, десь через місяць я приніс проєкт указу про додаткові заходи по встановленню цивільного контролю над спеціальними службами України. А він каже, а нащо тобі це потрібно? Ми ж на вибори йдемо. Я кажу, мені це не потрібно. Це потрібно вам і потрібно державі, тому що касетні скандали в нас можуть знову з'являтися в країні. Зрозумійте, я розвідник, контррозвідкою тільки от зараз почав займатися. Я коли подивився, за цей місяць навіть ознайомився з певними документами нашими в службі, ви знаєте, що от мені ніхто не заборонить по закону про СБУ, про контролюємну діяльність, створити у вас, всередині вашої родини, негласні агентурні позиції. Та що ти таке говориш? Я кажу, а хто мені заборонить? Це для того, щоб забезпечити вам контррозвідувальний захист. Ви розумієте, що зараз виходить, що як тільки ви підписали указ про призначення голови, ви особисто голові довіряєте. Але це гарно, якщо голова ще розбирається, що він отримав, який у нього інструмент, він знає технологію. А якщо, борони Боже, він не знає, то це кошка, яка гуляє сама по собі. І ви ніколи не провірите, у вас жодного контролю нема над цим. Так не було в Радянському Союзі, до речі. В Радянському Союзі Комітет державної безпеки тотально контролювався партією. Були адміноргани ЦК Компартії, вони контролювали Комітет державної безпеки і МВС, і був воєнний відділ ЦК, який контролював ГРУГШ повністю. Жодне призначення в резидентури за кордон, а саме головне, контролювалася направленість оперативної роботи. Я нарахував 49 просто форм облікових, яке в партію, в адміноргани треба було направляти Комітет державної безпеки, коли вони крок якийсь робили, по кому працювали, як. Тобто, настільки було, крім того, якщо обирали в партійні органи, там, в комсомольські до певного рівню, навіть якщо це був агентурний апарат, якісь були негласні відносини, припинялося в співпраці. Тобто, система контролю була. У нас 91-й рік, комуністична партія зникла, а системи контролю жодної, як на Заході, не було створено. Якщо ми західну модель беремо, то там система контролю, вона відпрацьована досконально. І не хочу перебирати часу, краще відповів на ваші, як працює там система контролю. Ви бачите, проблема у нас дуже велика зараз з спецслужбами, з правоохоронними органами. Почалося це... Моя точка зору – це 2005 рік. І не тільки тому, що там у 2005 році, в тому числі так сталося, що я в 49 років був звільнений з дійсної військової служби, з порушенням Конституції, законів України, тому що військову людину не можна звільнити при зміні політичної влади. Як працює це в Сполучених Штатах? Як це працює в західних країнах? Є чітке розмежування в органах державної влади між безпартійними
професіоналами, кар'єрними. І політично призначенцями верхівка, яку призначає політична сила чи партія, яка виграла на виборах, чи президент, який переміг. Я часто про це говорю. Міністр внутрішніх справ Німеччини – це політична фігура. Його призначає канцлер і там коаліція партій. Але якщо він прийде на робоче місце і у статс-секретаря Міністерства внутрішніх справ скаже, ану, принести мені кримінальну справу, от земля там, пропустимо, Баварія, от по такій, це буде останній день його роботи. І статс-секретар ніколи не принесе. Він скаже, а нащо вам це потрібно? Ви ж політичний керівник, ви повинні бюджет, пропорції, які між різними там кримінальними службами, між місцевостями, з ким ми взаємодіємо. А наша вам конкретна кримінальна справа? Президент Сполучених Штатів, остання поправка закону введена при Баракі Обамі. Він не може спілкуватися напряму з директором ФБР без того, щоб це не було зафіксовано в документах. До речі, також, ну, під час роботи в Сполучених Штатах мав, ті часи ми мали непогану співпрацю, в тому числі, коли я був головою комітету з питань розвідки президентові, з ФБР. Директором ФБР був Луї Фрі. До цього часу підтримуємо, ну, гарні такі відносини. Він на пенсії теж. І я пам'ятаю, коли він подарував мені томик своїх мемуарів «My FBI». А також у мене був томік Клінтона, його спогадів. І там дуже цікавий є момент. Клінтон не знав Луї Фрі. Був знятий сешенс, знятий до сроку, він сам написав свій рапорт. І Луї Фрі до Клінтона привів його керівник апарату Білого Дому, поета. Фрі до цього часу працював прокурором в Нью-Йорці і деякий час працював в ФБР. Після його призначення на третій день агент секретної служби приносить йому на Пенсільванія Авеню в його кабінет пакет від президента, де там електронний пас ID в Білий Дім, який будь-який час ти приходиш, заходиш і стирається після того сам факт, що ти там їх. Було 5 чи щось, 6 штук. Він описує в своїх мемуарах, Фрі, що я до ранку не спав, з дружиною вранці і дітьми пішли в церкву. Я прийшов на робоче місце і я написав листа президентові Сполучених Штатів. Я дуже вам вдячний за вашу довіру, за призначення. Повірте, я і моя родина, вони вдячні. І я обіцяю вам віддати всі сили, захищаючи нашу Конституцію, працюючи в вашій адміністрації. Але змушений вам повернути цей пас. Тому що по manual FBI, якщо буде правопорушення з співробітниками Білого Дому, включаючи першу особу, буде призначений спеціальний прокурор, а оперативне супроводження буде проводити ФБР. Тому я прошу, щоб наші контакти були формалізовані. При Обамі було введено, що позвонити директору ФБР з Білого Дому може президент Сполучених Штатів, віце-президент і керівник юридичного відділу апарату Білого Дому. Але перед цим маленький меморандум повинен бути направлений, з якого питання буде розмова. Система контролю базується на тому, що кар'єрний професіонал, він йде до позиції першої, він не може зайняти найвищу політичну позицію. Ну, голова об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів, повний генерал. Років 40 він йде до того, щоб стати повним генералом. Але якщо він піде на конвент демократичної чи республіканської партії, чи він десь в пресі скаже, якого він президента хотів би, все, знімуть погони і пенсії не отримає. Але він не може стати міністром оборони. Міністром оборони може тільки політична сила, яка. З другого боку, їх повноваження настільки. Міністр оборони Сполучених Штатів, він морському піхотінцю, який стоїть, охороняє його кабінет, він не може сказати, що прийде з цього місця направо. Він не може, він не керує їм. Він не присвоює військові звання, він не призначає командирів бригад, командирів батальйонів. Для цього є професійний військовий. Міністр оборони займається бюджетом, розробками, скільки треба на ведучі розробки якої зброї. ОКНШ говорить, що треба, а він забезпечує як менеджер.
Крім того, в кожній структурі є такий апарат, як головного інспектора, ЦРУ, ФБР, головний інспектор всередині знаходиться. У нього апарат є. І, до речі, дуже гарно працюють у них протоколи професійної етики. Що це значить? Ви хочете йти на роботу в федеральний уряд, та ще й попадаєте в спеціальні служби, прокурором хочете стати, або вас суддею. Ви підписуєте правила професійної етики. Тобто, згідно з законом Сполучених Штатів, ви ж знаєте, там недоторканність житла, там ну, настільки свобода особистості в основі стоїть багатьох речей. Але якщо ви йдете, ви пересічна людина, у вас там декілька громадянств, у вас там, ну, якщо вас за руку не взяли, ви невинний. Але ви хочете йти в федеральний уряд і впливати на долі людей. Чим вище ви піднімаєтесь, то ви, в ці підписуючи правила етики, ви самі з себе знімаєте частину своїх захищеної Конституції прав. Ви дозволяєте Федеральному бюро розслідування по сканеру вас періодично перевіряти. Перелюстрація переписки вашої, телефонні дзвінки. Далі, як працює та система? Це не скандали, як у нас часом. Можуть на засідання Кабінету міністрів натягнути кайданки, ефір все показано, потім за такий час і випускають, недоказано. А у народу так є правосуддя, чи нема правосуддя, як працюють? В американській системі неможливо. Там, якщо по сканеру ФБР подивилося у певного представника там спецслужби, чи правоохоронного органу, чи державної інстанції, припустимо, племінниця живе з ним. Племінниця купила Лінкольн. Ну, попало по сканеру, раз там квартал з офісу генерального інспектора, вас запрошують і кажуть, вона живе з вами, вона частина вашої родини. Будь ласка, дайте пояснення, у вас тиждень. У вас опція. Це, по-перше, дати пояснення, а по-друге, без пояснень написати заяву і піти з посади. Але якщо ви дасте те пояснення, до речі, 30-40% уходять. А якщо ви дасте пояснення, це прирівнюється, що ви дали свідчення під присягою. Відразу вони будуть розслідувати, вони покладуть файл. А потім ще щось, якийсь інший епізод. І вони по вас починають тоді працювати. І якщо вони доведуть, що тут є, це тюрма. Тобто без Юпітерів, без нічого, зсередині йде чистка. Ви пам'ятаєте останній імпічмент президента Трампа? На підставі чого це було? До речі, киянин, підполковник Валдман Олександр, в 75-му році батьки його виїхали, він в Іракі пройшов. Він працював начальником відділу Росії і Євроазії в апараті національної безпеки. Він відкомандирований від Пентагона був. Він не член Демократичної партії і не член Республіканської партії. Він діючий підполковник, його відкривали туди. І ще один офіцер, якого прізвища взагалі не називають, від ЦРУ, який був секретаріатом кімнату. Вони вдвох. Офіцер ЦРУ приходить до Валмана, дає йому на стіл розмову з президентом Зеленським, президента Трампа. І каже, оце аудіофайл, а оце роздруківка. Бачиш, з роздруківки зникла ця частина, де вимагає від президента Зеленського там провести розслідування по родині Байденів і ставить це в умову надання фінансової допомоги Україні. Але ж Конгрес проголосував за цю фінансову допомогу. Президент Сполучених Штатів перевищує свої службові повноваження. І що ви думаєте? Вони пишуть кому? Генеральному інспектору. У генерального інспектора тиждень. Вони звертаються до президента, вони звертаються до апарату Білого Дому, щоб вони дали пояснення. Якщо вони не дають пояснення, генеральний інспектор паралельно, він запаралелений на профільний комітет Конгресу і Сенату Сполучених Штатів, де обов'язково, якщо більшість від правлячої партії, а якщо меншість, то обов'язково перший заступник буде від опозиції. І отак почався той імпічмент президента Трампа.
Вибачте, я таки перевищив. Оставши 15 хвилин, з задоволенням дам відповідь на ваше запитання. Дякую за ваше терпіння. Дякую. Можна один? Чи? Так, дякую. Отже, Ігор Петрович, по-перше, хочу знову-таки вам подякувати, що студенти, молодь може вас послухати, людину як досвідчену і експерт у своїй сфері. І тому, як, знову ж таки, як експерт, у мене буде питання до вас. Як відомо, зараз проводиться реформа СБУ, точніше, планується провести реформу СБУ, законопроект вже є зареєстрований, комітет його перший раз розглянув і знову ж таки повернув на дорозгляд. От, і у мене от є таке питання, як, по-перше, яке ваше ставлення до цієї реформи, адже у мене була нагода спілкуватися із працівниками СБУ, і з безпосередньо оперативниками, багато хто негативно відгукується від, щодо цієї реформи. От, і ми знаємо, є певні конфлікти з керівництвом СБУ щодо цієї реформи. Отже, просто питання. Яке ваше ставлення? Дякую. Дякую. Негативне ставлення. Цей закон може вбити Службу безпеки. Він, це компіляція некомпетентних людей, які абсолютно не розуміють на досить тонкій цій сфері. Закон діючий зараз очолював написання його генерал Марчук Євген Кирилович. Це професіонал найвищого гатунку. Він, до речі, 35 стаття цього закону якраз говорить, що офіцер Служби безпеки повинен не виконати наказ свого керівництва, якщо він злочинний. Тобто навіть там запобіжники гарні є. Крім того, в цьому законі і в Конституції є всі підстави для створення такого ж контролю, про якого я говорив. Але просто треба внести зміни, відповідні закони про комітети Верховної Ради, прописати їм параметри і глибину контролю, хто контролює, внутрішні інструкції розвити. Замість цього руйнується закон, який, в принципі, в 2004 році він спас країну. І саме головне, що в цьому законі нема, це захистити співробітників Служби безпеки від протиправного політичного впливу. Ви ж розумієте, що коли приходять до влади партії, за якими немає ідеології, які просто зібралися от разом люди, вибачте, ви дорослі, ви розумієте, якщо голова Верховної Ради от заявляє, що там за його відставку збирають 10-50 тисяч зараз, це він нещодавно заявив. До речі, по закону Служби безпеки не треба нікого питати, навіть його звернення, вона повинна відразу почати розслідування цієї справи. Але з 2005 року оці призначення непідготовлених політичних керівників Служби безпеки і абсолютно незахищені професіонали до чого призвели? А ти не хочеш виконувати мій наказ? Ми міняємо штат, тебе виводимо за штат, ми тебе не бачимо. Через 6 місяців не платимо твою зарплату. Дуже багато професіоналів зараз на вулиці опинилося. А ми беремо собі, будуємо вертикаль із лоялістів. Нам плювати на Конституцію, на закон про службу. Нам головне, щоб ти нашій політичній силі був. От наша організована політична сила. Нам треба залишитись при владі. Опонентів б'ємо. Служба безпеки, вона ж теж має обмежений ресурс можливостей і людських, і часових. Можна займатися розслідуванням злочинів проти держави, а можна скерувати їх на боротьбу проти опонентів політичних. Ніхто ж не проконтролює, чим вона займається. Або бомбити економічних противників діючої влади. Так замість того, щоб в цьому законі розробити систему контролю, як на Заході, ми ж хочемо, якщо вже беремо систему, то давайте ж, не можна ж посередині десь залишитись. Компіляція абсолютно людей, там же в розробці десятки організацій громадських приймали участь в розробці закону про Службу безпеки. Вам же, дорогі друзі, ніхто з вас не хотів би прийти і лягти на операційний стіл людини з вулиці, яка не знає навіть біології. Чи ви б не хотіли жити біля ядерної атомної електростанції, де керівник електростанції – повар?
А чому вважають, що Служба безпеки, будь-хто там, медична освіта – це досить, я розбираюся. У мене ж медична освіта, я гарно розбираюсь. Мені якось на ефірі одному прийшлося сказати, ну це, знаєте, це все одно, як, вибачте, до гінеколога прийшли за консультацією, і вам каже врач, ну однозначно кладіть на збереження, але я хочу сказати, що ви не вагітна. Ну, цей закон… Ще є, от я професор системного аналізу, є закон в системному аналізі і синтезі. Будь-яка спроба вдосконалювання одного елемента складної системи без розуміння зв'язків з іншими елементами, цільової функції, середовища, якою працює, гарантовано веде до погіршення системи в цілому. Служба безпеки, по-перше, не можна її виривати з контексту інших правоохоронних органів. Почати треба було б реформу з того, що закон про національну безпеку наш, візьміть, переведіть американський, теж 47-го року. Там розписано по кожній спеціальній службовому органу до директора департаменту, його обов'язки. Конкретно нема переміжуючихся. Координація, планування, контроль. Там навіть соціальні гарантії для закордонної агентури прописані. У нас же конгломерат правоохоронних органів, спеціальних служб. Причому вони перекрещуються повноваження, над ними жодного контролю нема. Президент, ну, я співчуваю президентові, бо він, можливо, він з самих кращих, але він же не розуміє, він ніколи не працював, не знає. Він довіряє, припусто, одній людині. А ця людина приходить, якщо з вулиці взяти людину, ну, кому вона? Двом-трьом довіряє. Ви розумієте? А це ж махіна з своєю технологією, своїми процесами. Тобто цей закон, якщо він буде прийнятий, мене, це знову моя особиста точка зору, представник НАТО у нас в країні дав інтерв'ю і каже, це кращий текст, який ми бачили. А що ми текст приймаємо? Це оцінюється по тексту? В жодній західній країні нічого подібного нема. До речі, коли нам радять, припустимо, представники Норвегії, щоб зняти пагони з нашої служби, я завжди говорю, а скільки Норвегія протрималася під час Другої світової війни? Ну, наш основний опонент – махіна. Проти цієї махіни, ну, якщо проти вас танкова армія стоїть, ви що, з рапірою підете воювати? То, очевидно, треба, ну, подібне структуру, така ж структура, яка може. Тим більше, що пагони – це єдине, що є в Службі безпеки, припустимо, це ж закон про воїнські злочини, там же все розписано. А цивільну особу, ну він прийшов, ну повернувся і пішов. От приклад, у нас був один з керівників Служби безпеки в 2005 році, який, ну, член політичної партії, ніколи не служив. І ви пам'ятаєте, коли прем'єра зняли з її політичної сили, мабуть, не пам'ятаєте. Це ж офіційні дані, вони відкриті. Він в себе, ще залишаючи голову служби, на службовій дачі зібрав міністра оборони, генерального прокурора, міністра юстиції, і вони обговорили, як, що з президентом робити до ранку. І це всі знали. Але він без погонів. Його зняли через декілька час. І все. А по нашому кримінальному кодексу, ну що ти йому пред'явиш? А військова людина, яка не доповідає своєму безпосередньому командиру про суттєві відомості, які можуть привести до важких наслідків, це трибунал військовий. Присяга. Тобто, ви розумієте, ну, я думаю, ви зрозуміли. Да, будь ласка. Ну, давайте, да. Дякую. Ну, наша розвідка, вона не вмерла. Повірте мені, там прекрасні хлопці працюють, дівчата. До речі, дуже багато дівчат. Одні з кращих офіцерів. Це історично. Да, це історично. І випускників дуже багато ваших, це точно. Дуже багато. Дівчата навіть полковники є вже. Я знаю. Да. Значить, проблема в розвідці з її керівництвом і з підпорядкуванням, з тим, що розвідка не може працювати без її щоденного керівництва. Потрібен зворотній зв'язок.
А у нас з 2005 року почалось, я особисто не пам'ятаю, щоб доповідна записка по лінії розвідки президентом була не прочитана, і щоб там не було його підпису або його резолюції. Ну, в гіршому випадку просто підпис. З 2005 року почалася практика, що конверти, які вже спочатку сказали, не треба доповіді особисто керівника розвідки, давайте в конвертах направляйте запакованих. А потім ці запаковані конверти не вскриті, почали відправлятись назад. А потім Іловайськ, при якому вище керівництво воєнополітичне сказало, а хто знав, що росіяни атакують? Ну, якщо ви не читаєте розвідувальні повідомлення, до речі, це не так-то просто. Ви знаєте, що у президент Сполучених Штатів, у нього блокнотик, який лежить на столі там на тиждень, через тиждень його забирають в архів Сполучених Штатів. І коли він говорить, що цифровізація повна, певні рішення в державі не можна приймати на цифровому підписі навіть, бо як кібернетик. Той, хто створює програми, він може щось завгодно зробити. Я можу всі ваші дані, вони зникнуть, ви навіть до кого ви підете, що ви будете доказувати. А підпис – це підпис. І президент Сполучених Штатів, і всі керівники цивілізованих країн світу ставлять мокрий підпис на ці речі. От розвідки – проблема, що якщо вона не має зворотнього зв'язку, якщо вона дезорганізована, вона не знає, вона пише, а ви розумієте, розірваний зворотній зв'язок. Ну, нема жодної вказівки, як далі діяти, зупинитись на цьому, вони цікавиться, ні, що далі робити. Плюс, це нормально, що міняють керівників розвідки майже кожен рік по новому керівнику розвідки. До того, щоб війти в справу і ну, років 5, чому в інших країнах є каденція? Каденція 5-7 років, і цю каденцію прервати неможливо, тільки серйозні підстави потрібні. Тобто в розвідці, так як в всіх спеціальних службах, проблема захисту її професіоналів від політичного впливу і від злочинної службової бездіяльності споживачів розвідувальної інформації, які її не враховують, тому що, гарне є вислів ще, розвідку ніколи не люблять політики, тому що рано чи пізно вона виходить на них. Розвідка, що вона бачить всі офшори, всі контакти. Тому часом почалося, що керівники почали призначати людей, які вони знають, що їм 100 років працювати, вони не розберуться. І... Ну, от так от. Дякую. Будь ласка. Дякую за питання. Ну, до 2005 року я був на дійсній військовій службі. Я ніколи не був політиком, ніколи не обирався по політичним квотам, не призначався. І рішення приймають політики. Тобто я можу одне сказати, що ну, ті часи я був в керівництві розвідки. Ми мали всі можливості для того, щоб в Придністровському конфлікті зайняти більш активну участь. І не забувайте, що був період, коли в Росії була чеченська війна, коли там маса проблем, коли танками розстрілювали їх парламент. Тобто були часи, коли ми могли вирішити це без бойових дій. Повірте мені, без всяких бойових дій це питання можна було вирішити. Але ніхто не розглядав Росію як нашого ворога. Україна і керівництво України, я можу це свідчити, воно щиро, ну я називаю це, ми були в той час політичними романтиками. Ми вірили, що Захід обов'язково, Будапештський меморандум, слово дали, ну як, Захід дав, ви що, смієтесь? Те ж саме ми думали, ну як, ну Росія, ну не треба. Це був період романтизму. Чи була у нас можливість в ті часи цей конфлікт вирішити в інтересах, скажімо, України і Молдови? Так, було. Без війни навіть. Дякую. Будь ласка. Які саме нам оперативні джерела або закон?
Дякую. Ну, перше, це система кадрових призначень. Треба терміново, ще ті ветерани, які залишилися, ви ж не забувайте, як більшовики виграли громадянську війну? Ну, 250 тисяч офіцерів імператорської армії воювали в складі Червоної армії. Німеччина. Хто очолив Die Bundesnachrichtendienst, німецьку федеральну службу? Генерал Гелен, друга людина в Абвері. Всіх країнах світу цей рецепт. В країні обмежене число професіоналів. Це національна еліта. Не можна з вулиці прийти і освоїти. Ну, ви ж хіміком не станете, просто захотів. От ходив там на вулиці, прийшов доктора хімії, заміню, стану на його місце і буду гарним хіміком чи біологом. Ну, тобто, перше, їх все менше і менше в країні стає. Це кадрова чистка і взяти фахівців, я не говорю їх, там на перші навіть посади призначати, але принаймні вони радниками повинні стати і допомогти очистити зараз набіг непуганих непрофесіоналів, які, ну, вони вважають, що вони професіонали, це страшне, це саме страшне. Друге, система контролю. Перше начати створити систему, перше контролю з боку президента. Це комітет з питань розвідки та контррозвідки при президенту. Він повинен мати контроль з боку президента над направленістю оперативної роботи СБУ і спецслужб. І друге, це створити парламентський контроль. Але парламентський контроль, ну, я давно про це говорив, от в складі парламенту, допустимо, ОПЗЖ, ну, як ти допустиш його зараз, щоб він контролював Службу безпеки? Для цього просто прийняти закон, що всі, хто зараз є при уряді, я не говорю навіть про членів парламенту, а Збройні сили, державні службовці, це не треба до всіх громадян України. Кожен громадянин України, він має повний комплекс прав Конституції. Але якщо ти йдеш на державну службу, ми знаходимося в стані війни. Восьмий рік. Ну, треба речі називати своїми іменами. Значить, відповідь на запитання. Визнаєте агресором Російську Федерацію? Визнаєте, що Російська Федерація веде необ'явлену війну з нами? Так? Ні. Якщо ти говориш ні, ти можеш сказати ні, але йди з державної служби. Це зараз не той час під час війни, що ти був на державній службі. І таким чином можна було б очистити навіть Верховну Раду. А з тих, хто залишився, ну, вибачте, треба закон про опозицію прийняти, треба процедуру. Кожна ж влада, яка є, вона не розуміє, вона завтра перестане бути владою. Ти будеш опозицією, ну ти ж зацікавлений в тому, що в тебе були важелі контролю, процедура, параметри і глибина контролю. І влада зацікавлена, щоб корупцію в цій владі допомагали боронити. Але це закрита інформація, це процедури, вони всі є. Просто перепишіть навіть з американських, французьких чи інших систем. І створити систему контролю, яка б захистила, по-перше, позапартійних професіоналів. Ну, не можна присвоїти генерала армії, вибачте мене, в спеціальній службі рядовий і указом йому присвоїть генерала армії. А як інші хлопці, які від лейтенанта 40 років іде там до звання генерала, ну як він після цього буде дивитися? Що треба розставити? Гнучким політиком прийшов, підпрацював на свою політичну силу, служба працює не на націю, не на конституцію, вона на політичну силу, і получиш генерала армії. А так, будеш принциповий, будеш виконувати закон, ну, капітаном чи майором залишишся. Оці речі треба, це, в принципі, невеличка кількість додатків до діючих законів. У нас прекрасна конституція, як гасла, краща в Європі. У нас ніхто під конституцію, закони, які кореспондуються з конституцією, і підзаконні акти, ніхто не розвивав цю конституцію. В Сполучених Штатах, коли президент Трамп сказав в Каліфорнії, що якщо ви не побудуєте мені, не будете допомагати будувати стіну там з Мексикою, федеральний уряд з вас знімає фінансування. Президент наймогутнішої країни світу, він видав executive order. Суддя маленького каунті, це графство, район, йому якась громадська організація подала. Він два тижні роздивлявся і каже, не відповідає Конституції, ударив молоточком і відмінив указ президента. І там генеральний прокурор, і всі, все відмінив. Пряма норма Конституції.
У нас до цього часу не діють прямі норми Конституції, тому що закони внизу треба ж кореспондувати до Конституції закон про Кабмін, про президента, про імпічмент президента, про спеціальні слідчі комісії, про місцеве самоврядування. Вони повинні бути, як в складній системі, зшити воєдино. У нас демократія. Якщо демократія, три гілки влади повинні бути відокремлені. Якщо вони відокремлені, треба в Кримінальному кодексі, якщо хтось з адміністрації президента слухавку знімить і позвонить судді якомусь, і почне йому точку зору, а ми от думаємо, що в цьому рішенні питання от так треба поступити. У нас, от, повірте, навіть цей суддя, по ньому працює Служба безпеки. Ну, припустимо, гіпотетично. І ми ж не контролюємо там заступник голови адміністрації, але почули цю телефонну розмову. І ми далі доведемо, що тут є корупційна складова, а в Кримінальному кодексі він прийде в суд і скаже, вибачте, я не перевищував службові повномочення, а що мені, підпорядковані суди? Нема прямого зв'язку. Ну, я точку зору сказав, а яке пряме мій вплив на ці речі? Це ж треба прописати в законах чітко, щоб було зрозуміло. По-перше, у нас величезна проблема, хто у нас керівник виконавчої гілки влади? Хто? Президент чи прем'єр-міністр? Ну, не буває такого. От в тому вся і справа, що якщо у нас виконавча гілка влади прем'єр, а у нього нема ні розвідки, у нього нема ні служби безпеки, у нього по великому рахунку МВС нема, може голова виконавчої гілки влади без вух і очей дивитись. У нас же скопійована російська система, де якраз непрозорий є вплив на виконавчу гілку влади, але відповідати перед Кримінальним кодексом буде той, на кого непрозоро вплинули, він виконав вказівку, але той, хто стоїть за цим, він не відповідає. Ну, формула корупції, кліт Гаарда, це ну, в всьому світі, вона ж виведена. Три компоненти – авторитарна монопольна влада, непрозорі прийняття стратегічних рішень в державі по використанню кадрів, ресурсів, фінансів, і третє – безкараність. Корупція. Тобто, просто ніхто цим не займався і не займається. І кожна нова політична сила, яка йде до влади, вона говорить, злочинна влада, от, пам'ятаєте лозунги першого, злочинна влада, ну ви отримали повноту влади, причому повний контроль в 5-му році над парламентом. Чого ж ви цю систему не почали змінювати? Чого ж ви ці закони не прийняли, щоб у відповідності до демократії розмежувати і ввести покарання за спробу узурпації влади? Хто мішав? А тому що ця влада дуже подобається, узурпована. Автономна, феодальна, кланова. Ти приходиш на неї, і ти маєш необмежений, неконтрольований ресурс. Ресурси країни, фінанси, державна власність і таке інше. Тобто Конституція прекрасна, її треба розвивати в законах, причому як складної системи. Соціальна у нас держава? Соціальна. Яким чином можна не індексувати пенсії, якщо в Конституції написано «соціальна»? Ну яким чином? І якщо говорити, звідки взяти ресурси, то ми найбагатша країна. У нас 0,3% земної поверхні, і у нас з вами 3,5% корисних копалин світу. Чому 3,5? Тому що деякі, ну, треба ще досліджувати їх. А по рідкоземельним металам, це взагалі, це фантастика у нас. І титан, і кобальт, і нікель, і гафній, цирконій, літій. Ну, ви ж, от, літій, електромобілі, айфони, кращі поклади в світі. Але треба створювати цепочку. Повну цепочку, от тоді і пенсії, взагалі освіта в нас повинна бути, ну, освіта і охорона здоров'я в нашій країні. Це кращі досягнення, повірте мені, я дуже багато пробив на Заході. У нас були кращі в 91-му році і освіта, і охорона здоров'я, система як системи. І держава може повністю їх фінансувати. Треба просто, щоб правоохоронна система боролася реально з корупцією, і зробити запобіжники цієї корупції. Вибачте, ще питання. Доброго дня, Ігор Петрович. Да, вибачте, да. У мене до вас питання. Вам не здається, чим більше Україна співпрацює з спецслужбами НАТО та Сполучених Штатів,
що Україна створює, саме вона створює напруженість в нашому регіоні. Адже якщо судити з точки зору Росії, вона веде свої розвідки з доктрини Примакова, і чим більше оця натовська розвідка співпрацює з нашою, тим більше дякую. Саме ми дякую. Я зрозумію. Дякую. Ну, по-перше, співпраця будь-яких спеціальних служб в світі – це не кохання. Це співпраця виключно в своїх національних інтересах, виключно по питаннях, які співпадають тимчасово. Причому цих інтересів не може бути на long term і вічно. Вони можуть змінюватись. Україна повинна зрозуміти, у нас нема безкорисних друзів не тільки на Сході. На Сході це однозначно кращий демографічний потенціал. Ну, Україна, це ж, вибачте мене, у нас же всього десь менше півмільйона мусульман навіть. Це чисто європейська країна з прекрасним потенціалом. Демографічно це краща частина, про яку тільки може мріяти Російська імперія, для того, щоб утримати одну шосту частину земної кулі під контролем. З другого боку, Захід. Та послухайте, ніхто на Заході ніколи не говорив про загальносвітові цінності. Повірте, прагматизм – це основа Заходу. Ви пам'ятаєте фільм, там цей епізод, він правдивий. Що питають «How do you do?» Їх дійсно цікавить, як у мене справи? Каже, ні, не цікавить, просто так. Тут все просто так, крім грошей. Ну, наразі це так, зрозумійте. На Заході нам треба перейняти від них, вони змогли створити систему управління з балансами, противагами, де дійсно захист приватної власності, особистої твоєї гідності і верховенство права прилічий. Воно в ранг закону возведено. І там є середній клас. От перше, що нам треба зрозуміти. Поки в нас не буде половину населення України середній клас, а що таке середній клас? Це не тільки малий і середній власник. Це високооплачуємі лікарі, вчителі, інженери, високофліковані робітники. Це службовці, військовослужбовці і пенсіонери. Пенсіонери на Заході – це середній клас. Вони внукам допомагають, дітям подорожують. Вони вже мають власність яку. Чим відрізняється середній клас від люмпінізованого суспільства? Вам не подобається ваш роботодавець? У вас в колективі напруження? Ні, я маю честь. Що я буду тратити свій час, оцей, своє життя? Та добре, я пошукаю роботу, там півроку, рік у мене жити де є, авто є, заощадження є, я пошукаю кращого. Багато в нас може цим похвалитись. Ось в цьому проблема. Оце нам треба брати звідтіля. Все інше, повірте, у нас... десь людяність, у нас гуманізм, особливо я, моє покоління, вчителями були всі, хто пройшов війну, повірте мені, це в нас зберегло ще, оце треба зберігати. А взагалі уряд повинен кожний рік звітувати по основним маркерам. Перше – наука, культура, освіта. Друге – економіка. Третє – армія. Далі. Система охорони здоров'я, екологія і демографія. Є показники і покращення? Працюйте, хлопці. Нема? Дайте стратегічний план на наступний рік. Але другого не даємо терміна. Звільніть, дайте, хай прийдуть професіонали з планом, і ці показники повинні зростати. Тобто, ще раз, у нас такої співпраці, якщо говорити з іноземними спецслужбами, я не знаю, як зараз. В наші часи це було тільки двосторонній рух, де вигідно. У нас нормальні були відносини. Фактично ми підтримували баланс сил, бо, пам'ятаєте, Тузла навіть. Та буквально там за два тижні аргументи були і питання було знято. Спеціальні служби повинні служити виключно національним інтересам і розуміти, що альтруїзму нема.
Ніде нема. Всі будуть питатися використати тебе в своїх цілях. Дивіться, Франція зараз, який конфлікт у неї з Британією і США із-за підводних човнів. Перше – гроші. Дякую. Ігоре Петровичу, чому Петро Олексійович Порошенко, коли ви в 2014 році стали його радником, відмовив вам у відновленні діяльності комітету із питань розвідки при президенту, який ви раніше створювали і яким керували? Дякую. Я погодився на пропозицію Петра Олексійовича. Це був третій раз, коли формально я очолив комітет з питань розвідки, тому що йшла війна. Я кадровий офіцер. У мене жодних ілюзій не було стосовно особистості Петра Олексійовича, тому що за своїм фахом і минулими посадами я гарно знав його і його найближче оточення, але йшла війна. І все ж таки я повірив, що він дійсно налаштований на те, щоб відновити роботу цього комітету. Але я був просто використаний для того, щоб Заходу показати, що професіонали повертаються до влади. Крім того, він знав мої зв'язки і певний авторитет на Заході. Це було перед вибором в Верховну Раду. До речі, таким чином він унеможливив мою участь в виборах в Верховній Раді. Але після того, коли я в присутності Євгена Кириловича Марчука, Володимира Павловича Горбуліна, де він їх закликав, щоб вони також вплинули на мене, я дав згоду. Вранці я подивився опублікований указ створення комітету і мене призначення, але він є, ви можете подивитися в інтернеті. Для мене був шок. По-перше, не погоджений зі мною указ, і там написано, що мені треба дати пропозицію про положення, про склад комітету, який буде працювати на громадських засадах. Ви розумієте, що таке комітет з питань розвідки на громадських засадах? А далі 3 місяці – це мої спроби. 3 різних варіанти я написав, що треба зробити, як. Він, по-перше, не приймав довгий час. А в кінці кінців, на 3-й місяць, коли сюди, зараз це відкрита інформація, коли американський директор центральної розвідки, який, коли я працював у Вашингтоні, він був керівником воєнної розвідки Сполучених Штатів, я його дуже добре знав, генерал, який прилетів в Європу і захотів зустрітися зі мною і вилетів на літаку в Київ. Цей літак ще не приземлився, вийшов указ про моє зняття з посади голови комітету з питань розвідки. Тому що тут я можу тільки пропускати. Очевидно, те, що ми говорили. Рано чи пізно розвідка може виходити на своїх керівників. До речі, ще одне. Якось на конференції після цього, через рік-два, міжнародній, в Лондоні мене запитав бувший керівник розвідки одної західної держави. Каже, а що сталося? От таке питання, як це сталося? Я кажу, відповідь була так, щоб він зрозумів мене. Я кажу, ти, припустимо, отримуєш дані про корупцію в вищих ешелонах влади у нас в Україні. Ви ж бачите їх офшори, ви бачите, особливо в доларах все йде. Що ти робив би з цією інформацією? Він каже, як що робив? Обробляли би, посміхається. Я кажу, ти б направив цю інформацію в вашу прокуратуру? Безумовно, ні. Я кажу, ти навіть вашому прем'єр-міністру не показав би її. Ти тільки показав би тоді, коли він би зустрічався з нашими керівниками, чи якесь питання виникло українське. Ти б цю інформацію вклав би довідку. Так. Ти ж знаєш, каже, систему. Я кажу, а тепер уяви. Я знову голова комітету з питань розвідки. Як ти думаєш, через скільки я б вийшов на цю ж саму інформацію? Дуже швидко. Та й ми б з собою поділились. Я кажу, а я один із авторів закону про звільнені органи. А я, отримавши цю інформацію, я б направив в Генеральну прокуратуру по закону. Все зрозуміло. У тебе нема шансів бути в вашій країні головою розвідки ще раз. Дякую. Ігор Петрович, у мене запитання. Як ви могли би прокоментувати діяльність української розвідки в економіці та бізнесу України та за кордоном? Дякую. Величезна роль, якщо правильно цим розпоряджатися. Маленький приклад. Об'єднана горно-хімічна компанія «Титан» зараз виставлена на приватизацію.
Уряд заявив, що вона може бути варта, відразу заявив, біля 100 мільйонів доларів. Так от ця компанія, вона унікальна, вона займає друге-третє місце в світі по титану. Ви розумієте, що таке титан? Ракети, літаки, навіть медицина. У нас найкращі копалини в Європі і десь другі в світі. У цієї компанії тільки активів на 1 мільярд доларів зараз, готової продукції активів. Ми її зараз віддамо кому? Фонд державного майна виставить її на продаж. А фонд державного майна розвідкою керує? А фонд державного майна може перевірити, хто буде приватизувати? До речі, відкриті статистичні дані. Російська Федерація, з якою ми у стані необ'явленої, непроголошеної війни, 99,7% титану отримує з України. А Боїнг стоїть 5 років в черзі. От як без розвідки, як можна такими речами, без розвідки, яка компанія, хто за неї стоїть, кому ми віддаємо? І це приватизація йде на рівні фонд державного майна. До речі, два керівника фонду державного майна, один вистрибнув з поверху, інша начебто, хоча прекрасна жінка застрелилася. А це все, коли розвідку просто відсторонюють від прийняття процесів, не читають, ставлять непрофесіоналів в керівництво. Це все елементи одної. Завершаючи, я дуже вдячний Ліниду Васильовичу і взагалі вашому часу. І пам'ятайте, ви основа, до речі, і розвідки. Це я вам говорю. Тому що кращі ваші представники, вони завжди були елітою розвідувальних служб. У вас прекрасний вуз, прекрасні традиції. І ще одне останнє скажу. Зараз величезна буде проблема в світі. От айтішники, да? Гарна професія, медики, мікробіологи, математики, до речі, інженери знову будуть величезні. Але одна з самих професій – це системні аналітики. Чому системні аналітики? Тому що ми починали з інформації. Зараз така какофонія шуму інформаційного в просторі, зараз не проблема в кількості інформації, а в достовірності інформації. Ви знаєте, що інформація – це ентропія від нуля до одиниці. Одиниця – це відповідає дійсності. Нуль – ви можете какофонію сигналів, інформації – ноль. Це просто у вас забирають ваш час, забивають вас другорядною інформацією, дезінформацією. Тому аналітики, які зможуть через цієї какофонії профільтрувати достовірність інформації, достовірність джерел інформації, її спрямованість, вони будуть, це я вам скажу, Агентство національної безпеки Сполучених Штатів, яке мені двічі довелося відвідати, електронні вуха світу. Вони зараз здатні в реальному масштабі часу робити копію всіх електромагнітних коливань і сигналів планети. Знаєте, скільки обробляється? 1.5%. Це при тому, що є автоматична система розпізнавання ключових слів. Тому що в кінці кінців хто займається? Аналітик. 9.11 нещодавно ми відзначали, жахітла трагедія в Сполучених Штатах. В ситуаційній кімнаті Білого Дому було досить інформації, щоб виявити терористів. Не було, хто зібрав би докупи і взяв на себе відповідальність довести і зробити відповідні дії в офісі директора центральної розвідки в ситуаційній кімнаті. Дякую дуже за ваш час.